Фракція «Народний фронт» вважає звернення до парламентів світу з визнанням Голодомору, геноциду 32-33 років надзвичайно важливим з політичної, з моральної, з етичної точок зору. Ми повинні довести світові те, що знаємо самі, те, що Голодомор був справді геноцидом. Насамперед, ми повинні відмовитися від спекулювання самим словом «геноцид». Ми повинні забути такі блюзнірські висловлювання, як «геноцид водопроводний» чи «геноцид тарифний». Був геноцид, справді геноцид винищення українського народу, який становив загрозу сталінському режимові. І цей геноцид був унікальний, і цей досвід України, трагічний досвід, також був унікальним. Ми повинні довести світові, що захист нашої державності – це ще й був захист і є захистом від майбутніх голодоморів і від майбутніх геноцидів. Оборона нашої державності – це запорука того, що цей геноцид не повториться. Ми повинні довести це всьому світові і поставити ставлення української держави на зовнішній арені до інших держав в залежність від того, наскільки уважно вони ставляться до болі українського народу, наскільки уважно вони ставляться до нашої пам'яті про геноцид.